До вашої уваги представляємо Shoulder Rig від компанії Tilta. Ми бачимо протиударний кейс, в якому ми маємо дуже гарно запакований Shoulder Rig. Якісно виготовлений кейс, таке все м'якеньке. Дістаємо. До речі, для того, щоб вам його спакувати назад, треба всі ці барашки розслабити. І тільки тоді він влізе у кейс. Як бачимо, він увесь розслаблений, прямо як я. Подивимось, як його зібрати назад. Цей ріг складається з ручок та площадочки. А також з упором в плече. Як ви бачите, кількість регулювань тут безкінечна. Зараз ми закріпимо і підлаштуємо під себе. Всі з'єднання виконані на кріпленні Розетта. Все затягли, підкрутили, налаштували і отримали класний інструмент для вашої зйомки. У цьому рігу ви можете регулювати будь-який кут будь-чого, навіть довжину ручечок. Якщо ви забажаєте, цей ріг ви можете розібрати на маленькі частинки. Наприклад, хочете від'єднати площадочку? Розкрутили, зняли з запобіжника. Тут ви маєте багато налаштувань. Ви можете рухати взад-вперед, як ми любимо. І настроювати те місце, де у вас буде висіти камера. Індивідуально під себе. Якщо хочете, можете взагалі зняти підпорку під плече і використовувати без неї, якщо в цьому не є необхідність. Вставляєте плечовий упор назад, фіксуєте зажимом і працюєте. Збирається він так само легко. Вставили і зажали. А де площадочка, запитаєте ви? А вона докупається окремо. Обираєте таку площадку від компанії Tilta, кріпите свою камеру зверху і вже з цією площадкою використовуєте цей Shoulder Rig. Тут така сама система зажиму. Вставили, зажали і все. Ваша камера у вас на плечах.